Увага! 16 серпня в Смілі на вулиці Мічуріна зник кіт породи сфінкс. Дожитяче перебування на вулиці, запевняють господарі, не пристосований. Він був улюбленцем родини, тож господарі за ним сумують і звертаються до усіх з проханням, хто, можливо, бачив чи знайшов його, зателефонувати за номером 063 337 67 29. Винагороду гарантують.